Селям алейкум, усім привіт, усім, хто дивиться телеканал АТР в різних країнах світу, в тимчасово окупованому Криму, по всій Україні. Я радий, що сьогодні погодився взяти участь в нашій програмі, відповісти подробно на різні запитання, розказати свою точку зору на те, що відбувається. Відомий український дипломат, ну, в принципі, ви, напевно, вже бачили і знаєте цю людину, Богдан Нагайло. Пане Богдане, селям алейкум. Селям алейкум. Вітаю, дякую за запрошення. Я тепер редактор «Київпост», так що хочу це підчеркнути вже рік. Тобто ви стали редактором «Київпост» англомовного видання вже після того, тобто після нашого попереднього інтерв'ю, правильно розумію? Так, так. І між іншим, там є і українське вже видання останніх півроку, і є арабське на теж у нас. Так що розвиваємось. Ну, ви знаєте, тоді мої питання трохи я відсуну і попрошу вас розказати про ваші творчі журналістські плани, що це буде, який буде розвиток. Чому я питаю? Бо, ну, наприклад, я один просто напрямок візьму, ну, Туреччина, важливий напрямок, так? Ми не маємо іномовлення турецькою мовою. Абсолютно, ну, ніякого. При тому, що Росія вкладає мільярди вже протягом 20-річ, мільярди доларів на мовлення турецькою, так само і арабською, так само іншими мовами. Яку ділянку інформаційного фронту ви для себе визначили і на що чекати, як нашим глядачам, читачам одночасно, так? Видання «Київпост», так, і так і людям, іноземцям, людям, які живуть за кордоном. Прошу. Ну, дивіться, був бунт на кораблі в «Київпост» рік тому, якраз у листопаді, знаєте, власник «Київпосту», він сирієць, він біженець із Сирії, демократ, мусульманин, який вже 40 років живе в Україні, він став мультимільйонером в бізнесі конструкції будинків, готелів і так далі. І він просто як меценат підтримує демократію, і він вважає, що це є його маленький такий скромний вклад в розвиток демократії в Україні, і це має бути приклад для арабського світу теж. І він теж каже, що це таким чином він свою виражає вдячність Україні, що його прийняла стільки років і дозволила йому тут спокійно жити і робити свій бізнес і так далі. Він, очевидно, тому був зацікавлений, я купив газету у 18-му році, щоб були і українська редакція, і арабська. Був бунт на кораблі, як я вже згадав, тому що дехто з молодих, які були тоді, вони здебільшого вважали, що це вони головні, і не хотіли, щоб прийшли молоді люди, які знають не тільки англійську, але й знають і російську, і українську, і що будуть конкуренти, скажімо так. На жаль, вони представили це як атаку на свободу преси. Абсолютно такого не було. Я був тоді заступником Брайана Боннера, я був свідком тих всіх подій. Власник закрив газету, бо він вважав, що якщо він готовий був мільйонери, щоб мільйони вкласти в цей проєкт, щоб розвинути і телебачення, а він має ліцензію, я говорю про такого пана Ківана, який живе в Одесі. І він хотів розвивати і українську редакцію, і телебачення. Тут заблокували, він звільнив всіх. За кілька днів, ну, він не сказав, що це все, кінець «Київпосту», так як ці люди, так звані жертви, це представили. Він створив нову команду, мене попросив очолити редакцію, взяв декого іншого, Лукченія, який колись працював як головний один в «Київпості», він повернувся. Ми набрали іншу команду, вже літом ми відкрили українську редакцію, і тепер кожного дня ви можете читати наші новини і українською мовою. «Київпост» – це глобальний голос України. Розумієте, 80-85% наших читачів – це Америка, це Лондон, це Австралія, це англомовний світ. Так? Але ми маємо і українську редакцію,
не щоб конкурувати з іншими, із українською правою, «Нове Врем'я», там і «Укрінформ», і так далі. Ми не вважаємо, що ми є агенція новин. Ми стараємося дати трошки глибше, трошки більше контексту, трошки більше аналізу, цікаві погляди передових авторитетів світових, щоб це і не тільки було цікаво читати, але що це щоб стимулювало якусь думку, дискусію і так далі. Так що сьогодні в нас було редакційне засідання, наш CEO, як то кажуть, головний менеджер, Букшенєв сказав, що, знаєте, війна – це дуже важкий час, всі страдають від того, і бізнес страдає, так що це нелегкі часи. Але евентуально наш власник був би готовий бачити, наприклад, китайську редакцію чи турецьку редакцію, ми згадували. Ну, ми не можемо все зробити, ми не є державний там якийсь канал чи що. Все залежить від доброї ласки цього мецената. Ну, але ми даємо приклад, бо дійсно, навіть англомовного телебачення, такого потужного, який може конкурувати з іншими каналами і ворожими каналами, нема, колись були пару. І ми свідомі тої прогалини і свідомі своєї місії, ролі тим займатися. Знаєте, мені це дуже цікаво, тому що я народився в Англії, я українець з британським паспортом. Колись я писав для британської преси від 70-х років, тоді працював в Радіо Свободи, був директором 89-91. І тепер, 30 кілька років після того, коли нібито вважалася незалежна Україна, кримські татари добре вже живуть, як брати і сестри України на своїй батьківщині, ну, краще, ніж було, скажімо так, не ідеально. Але, з цими нюансами, але 30 років пізніше, чи кілька, щоб війна була, щоб така агресія, щоб таке варварство було сторони нібито цивілізованої європейської країни, ніхто не міг цього передбачити. І я радий, що ще я маю шанс знову щось позитивного робити. І останній приклад, просто для ваших слухачів і глядачів. Ще до британської преси моя перша робота в Лондоні була для міжнародної амнестії 78-82, де коли найбільше політв'язнів були з України. І я мав честь, наприклад, займатися справою Мустафи Джемільова і інших кримських татар. Так що дуже добре це пам'ятаю. Мав честь зустрічати, коли вона приїхала, колишнього політв'язня Айше Сейтмуратову в Лондоні, бути її перекладачем і все інше. Написав перший звіт для британської преси в 80-му році про кримських татар для організації NGO, такий Minority Rights Group, знаєте. Отже, я радий, що сьогодні я виступаю у вас, і ми робимо спільну роботу в незалежній Україні. Ми хочемо повернення всіх територій, і щоб Крим був з Україною знову, і щоб ми дійсно жили свобідним демократичним життям. Я хочу зауважити, що так, я вже забув про те, дійсно був доволі голосний скандал навколо там. Це буває між власником і редакцією, це такий процес, ми не будемо це оцінювати. Я лише хочу, щоб якомога більше було різномовних медіа, бо ця нестача іномовного контенту, вона нам дуже шкодить. І це зараз ми просто це відчуваємо, що ось під час війни це просто дуже-дуже потрібно. Я зичу вам, пане Богдане, ну, успіхів як редактор. Я так розумію, що це повернення в професію. Ви довго не працювали журналістом. Да, ну, це буває і таке, знаєте. Буваєте, не, да. Не дають мені виходити на пенсію. Старі. Ну і правильно зараз роблять. Мене вдома не заставляє. Правильно роблять, я перепрошую. Ось, я думаю, що ну, так рідко буває, але і так буває. Тобто ця війна, вона...
такі ситуації створює, на які ми не розраховували. Вона з одного боку руйнує наші плани, а з іншого боку відкриває нам нові можливості задля захисту України, задля повернення Криму, задля перемоги над таким всесвітнім злом, як Російська Федерація, яка вчора отримала по заслугах і вчора же завдала одночасно з цим ракетного терористичного удару по цивільних об'єктах. Вона стала офіційно державою-спонсором тероризму. Єдине питання, ну я хочу, щоб ви прокоментували, на що це вплине в найближчій перспективі. І чому таке дивне таке формулювання? Ну, коли там, наприклад, там якби Путін підтримував терористів інших, ну там будь-яких терористів, так казали б, ця країна спонсор, вона спонсорує тероризм. А тут, якби виявляється, що і спонсор, і донор це Росія. Тобто вона спонсує тероризм, і вона є терористом. А чому таке вже досвідчене на міжнародному праві людини? Чому таке дивне формулювання, коли воно народилося? Може, це пов'язано з періодом, коли його запровадили в міжнародній практиці? Ну, дивіться, так як і з поняттям геноциду, тому що міжнародна спільнота – це не якась односторонна течія демократична, а є інша сторона, яка захищає свої авторитарні права. І завжди, коли формулюються такі загальні засади, норми, треба йти на компроміси, так як було із поняттям геноциду, наприклад. Отож, маємо таку формулу. Але це кінець кінцем не так важливо. Сам факт, що вчора Європейський парламент прийняв таку резолюцію, і сам факт, що вже і НАТОвська парламентарна асамблея до того це прийняла, це створює тиск на уряди, на Вашингтон, на Євросоюз, на Брюссель, щоб визнати на ще вищому рівні Росію як державу терористичну. І ми йдемо до того. Це виглядало неможливо рік тому, навіть 6 місяців тому, навіть 4 місяці тому, тому що там для Вашингтону це дуже складно, для Берліна, для Лондона, для Парижа, для Анкари і так далі. Ну, воно йде в тому в руслі тому. І я думаю, що після вчорашнього чергового, жорстокого, такого ще більш масивного атаку, воно закінчиться тим, що не тільки ізоляцію, але просто всі наслідки, які випливають з того поняття держави терористичної. А які наслідки? Ось можете перерахувати, ну, на що можна чекати? Тобто це повна заборона чогось припинення дипломатичного спілкування. Що це, як це може виглядати? Ну, поступово. Я розумію, що одразу це не станеться все, да? Але які кроки можуть бути вжити проти держави-терориста? Як би там це не формулювалося? Напевно, знаєте, коли це вигадували цю назву, ніхто уявити не мог собі, ну, крім, може, там Каддафі, що конкретно держава і є терористом, так? Ну, прошу. Ну, дивіться, якщо так грубо говорячи, це буде, це зводиться до ще більшої максимальної ізоляції Росії, як і в бізнесовому, торговельному, банковому секторах, технологічного обміну і так далі. Плюс ембарго на постачання від Росії всього, знаєте, більш-менш. Так що це просто ізгой такий буде, анафема така дипломатична проголошена, що свят-свят, не будемо мати нічого подальше від них. Наслідки визнання Росії терористичною державою зводяться до того, що вона буде ще більш максимально ізольована. І будуть ембарго на не тільки в торгівельні секторах, бізнесові, банкові, але щодо купівлі від Росії різного роду матеріалів і так далі. На жаль, знаємо, що деякі країни, які активно чи пасивно підтримують Росію, від Китаю, Індії, Бразил, Пакистан,
та навіть та Угорщина в Європі, в центрі Європи, вони не будуть підпорядковуватися, напевно, і завжди Росія зможе якось викручуватися. Але шкода величезна, колосальна, і матеріальна, економічна, фінансова, і щодо іміджу психологічного будуть зроблені. Це, мабуть, перший раз, що така держава таких масштабів буде визнана фактично країною бандитом, терористом, злочинцем. Ось, пане Богдане, це власне питання. Я не писав навіть його собі, коли ви почали відповідати. Саме цікавить поведінка таких держав, які ви перерахували, саме Бразилія, Китай, Індія, які не визначилися. Ну, Китай більше підтримує Росію, Бразилія, напевне, менше. Індія десь посередини, там торговля, там то сьо, так. Але ось коли ну вже. Парламентська асамблея НАТО, Європарламент – це серйозно, але це не держави поки що. Держав декілька, там Канада, здається, країни Балтії, Польща і все. Але якщо ну, це визнання державою-терористом піде далі, що вони скажуть, китайці, індуси, бразильянці? Вони скажуть, це неправда, вони не терористи, ми продовжимо з ними нормально спілкуватися, як би нічого не було. Або їм доведеться все ж таки ввести, запровадити таке самообмеження. Тобто щоб, не через те, що вони там моральні стануть, там, да? А просто стане настільки токсично мати справи з Росією, що вони, ну, будуть повинні там або приховувати, або зменшувати, або. От які варіанти поведінки? Тобто доведеться визначитися і Туреччині з там певним чином, там, ну тощо. Ну, правильно ви сказали, і ви натякнули, що це буде поступовий процес. Сьогодні ні Індія, ні Китай, ні Бразил, навіть і Угорщина не готові були прийняти застосування такого режиму визнання Росії терористичною державою. Але я думаю, що воно йде до того, і скорше чи пізніше і Брюссель, і Вашингтон, і інші європейські держави, якщо вже Брюссель піде тою лінією після вчорашнього рішення Європейського парламенту, то тоді взагалі це вже буде інший наратив в міжнародній політиці і в ООН. Але я думаю, тут ключове не забуваємо про нещодавній саміт Великої Двадцятки у Балі. Там дуже чітко, хоча так і чітко, і двозначно Китай і Індія поставилися до погроз Росії вдаватися до вжитку ядерної зброї. Вони теж дали відчути, що війна не є на часі, що це не є спосіб у 21 столітті проводити відносини між державами. І тут же цей фермент, він є. Він вже почався навіть в азійських країнах. І я думаю, що це плюс той фактор, що Індія, яка залежала щодо закупівлі зброї і нафти, газу від Росії, вона теж побачила, яка якість тої зброї і як суть війни, характер війни помінявся прикладом російської війни в Україні. І тут теж ще фактор, що заставить їх передумувати, чи нам потрібні такі близькі зв'язки. Китай не зацікавлений, я думаю, до кінця, щоб бачити Україну знищену. Він був зацікавлений спочатку, щоб ця війна російсько-українська, вона послабила позиції Вашингтону в міжнародній сфері. Але щоб тотально знищити Україну і доступ до портів Одеси, де вони вклали стільки зусиль і інтересу, щоб свої продукти продавати, їм це не цікаво. Їм потрібно мати не засильну Росію. Їм потрібно мати Росію, яка більш, скажімо, залежна від Китаю. Кому буде продавати тепер нефть і газ? Європейський ринок закритий. До того ще був закритий величезний український ринок і так далі, і так далі. Що, Угорщина буде рятувати якось Росію? Ну, абсолютно ні. Тут і проблеми з Казахстаном,
Ми не знаємо, як Токаєв себе поведе після такого, отримавши такий величезний мандат, чи це він знову собі дозволить сьогодні, чи коли це буде вчора, чи сьогодні мали бути нові зустрічі в Вірменії, здається, так? Чи він Що собі в знайде Вірменії підтримку? вчора одночасно, я перепрошую, я Так. ремарку зроблю, одночасно, коли бомбували Україну, коли гинули в нас люди від терористичної чергової атаки, я перепрошую, прем'єр-міністр Вірменії Пашинян обіймав біля літаку, обіймав Путіна і приймав його як, ну, як напевно, свого, ну, певним чином хазяїна. Це виглядало абсолютно так, і Вірменія... Хазяїном, як хороший васал, так. Ну, дивіться, але Токаєв все-таки відчув, що він має цю підтримку в народі, чи вона є реальною, чи на папері, ми не знаємо, але він може сказати, що ось Казахстан, народ мене підтримує. Так що я говорю вже тут як хазяїн, а не просто як людина, яка якось там вилізла на поверхню після Назарбаєва, правда? І для Росії це дуже теж непростий час, тому що, дивіться, якщо перекинемо фокус навіть на Білорусь, якщо ми говоримо про тих союзників, білоруси не хочуть воювати проти України. Навіть є важко йому змусити це ядро саме відданих йому, знаєте, силовиків піти якось в наступ на Україну. І його ця імпотенція, де з одної сторони він благає свого царя, хазяїна постійно, щоб гроші йому давали, щоб спасали економіку ізольованої країни і його як ізгоя. А з другої сторони, не може нічого дати за винятком, очевидно, базування баз, де-факто баз на російській території. Це очевидно є важливе, звідти і обстрілюють Україну і так далі. Але самих білорусів він не міг переконати, будучи вже фальшивим президентом, що вони пішли проти свого сусіда південного. Так що кажу, я бачу, що для Путіна це такий час якихось крайностей. Знаєте, він загнаний в кут, як штур. Невідомо, що там відбувається в Кремлі на верхах, невідомо, настільки ця економічна криза і криза, витворена мобілізацією на війну, яка не є популярною, попри те, що її представляли як майже жігад, таку релігійну війну проти фашизму, Заходу і так далі. Але хто хоче гинути? Масово скільки сотень тисяч людей виїхало? І тепер він в такому становищі, де навіть його пропагандисти не знають, що говорити публічно по телебаченню. Ми бачимо цю кризу в них, де вони люті, але сфрустровані, бо не йде так, як їм казали, що буде йти. І що говорити народу? Як свою вже легітимність утримувати і популярність? Пане Богдане, я хочу просто, знаєте, я мав розмову коротку з людиною, яка живе в Москві. Ну, вона на нашому боці, звісно. Але просто спостереження, хочу, щоб ви прокоментували. У Москві нібито все окей. Світло є, тепло є. Вони там дивляться на телебаченні, як страждає Україна, і в темряві, там, в голоді, в холоді, тощо. Вони за це випивають у барах. Вони і абсолютно не відчувається те, що ось ми кажемо, ми живемо, як, знаєте, як Північна і Південна Корея в різних світах. Тобто ми вже бачимо, що Росія стратегічно програє, що їй не вдалося ані то, ані то, ані інше зробити. Що напрямок, тобто рух цієї ситуації, він однозначно не на користь Росії, тобто вона не сильніше, це точно, так? Вона втрачає захоплені території, вона втрачає ініціативу, вона стала державою терористами, і все, на що вона спроможна наразі, це бомбування мирних людей, і це, ну, просто це ганьба, ганьба і ганьба. Але у Москві
Ну, майже всі, ну принаймні вдаючи впевнені в тому, що все йде нормально. Спеціальна воєнна операція рухається за планом. І все одно ми Україну і Захід разом з НАТО, вони ж з НАТО воюють там, да? Ось ми все одно переможемо. В принципі, так само було там навіть в 44-му році в Німеччині. Але ну тут будь-яка аналогія, вона не точна. А як думаєте, чому в них таке враження, і що може змінити це враження? Я не кажу в окремих людях, а просто в великій масі людей, яка не те, що там зробить революцію, да, але просто, наприклад, як в 91-му році, в серпні, просто нічого не робитиме під час якихось там таких радикальних змін ззовні, зсередини, неважливо. Я просто пам'ятаю, і ви пам'ятаєте 91-й рік, пучка, коли така держава була, Радянський Союз, така КДБ, така там армія. А я пам'ятаю, я хлопчиком був, 18 років мені було, так, 19. І я вийшов на вулицю, і нікого немає. І де це КДБ, де ця армія? І фактично владу в руки взяли люди навіть без зброї. Та навіть ЗСУ тоді не було проти російської держави. Вона сама таким чином просто припинила існування. Ось що стоїть за цими настроями, що все в нас нормально, все ми переможемо, все буде добре, нас ми круті, ми всіх там, ну, знаєте, як вони кажуть. Ну, як кажуть, знаєте, я не скажу вам за всю Одесу і за весь Росію не буду говорити, це Москва завжди була специфічна, і вона не завжди популярна в других частинах величезної цієї імперії. Не забуваємо, що відбувалося там місяцями в Хабаровську, чи в Остоці, чи де-інде. Я думаю, що щораз більше населення поза Москвою, вона відчуває, наскільки їх набрали і використовують. І бунт є, він пасивний поки що, інколи він спалахтає в якійсь іншій формі, ну він зростає. І є недовіра навіть до цього, що обіцяв їм, що ось будете великою державою, все буде окей, нас будуть поважати і все інше. Тут він не поїхав до Великої Двадцятки, Лавров знову вийшов, як вже стає тепер нормою, і все, ізгой, всі то бачать. І головне, я думаю, що в російській психології, ментальності завжди була така скизофренія, знаєте. Вона себе виявляє тим, як я щойно написав «Київпост» позавчора чи вчора, що, знаєте, з одної сторони це Лаврови і Пєскові і інші, і сам Путін своїх дітей висилали вчитися жити на Заході, віли там купували, проводили свої, знаєте, вільний час там, лікувалися там і все інше. Але вдома говорили, що це проклятий ворог наш, що це інша цивілізація, що нам цього не потрібно. Ну, для кого це потрібно? Для тих бідних? Не тих, що дійшли до влади чи до грошей і можуть собі дозволити ходити по західних містах. Розумієте? І та скіцофренія, вона там сидить, яка не дозволяє їм подивитися в люстро і собі правду сказати. Боже, як ми програли, світ проти нас ненавидять. Замість говорити про Большой Ермітаж і Пушкіна, все говорять, які ми монстри, що ми завжди такі були варвари із Сходу, а ніколи ми не були європейцями. Воно десь там болить, розумієте? Очевидно, в компанії при випивці мало хто це відважиться сказати. Але я думаю, що багато з тих людей, зокрема молодше покоління, вони себе питають, Боже, двері закриті, нікуди не поїхати. На росіян дивляться, як, Боже, як твари якісь, знаєте, ну так вони дивляться. Я в даному моменті я перебуваю в Барселоні через бомбардування в Києві, так, і працюю дистанційно. Я тут бачу, як каталанці і іспанці почали ненавидіти росіян. Вони колись їх вітали, бо ці гроші їм привезли, закуповувалися. А тепер росіян навіть не хочуть. Це майже як грузини, що не хочуть з ними розмовляти і це.
І деякі росіяни порядні, є порядні росіяни, не будемо казати, що одиниць чи груп нема. Є біженці їх ще з попередніх часів, так, і дисиденти колишні, все. Вони кажуть, знаєте, нам дуже важко, коли ти скажеш, що ти росіян, то тепер ніхто з тобою не хоче мати до діла. Навіть у банках, навіть з паперами, із документами просто відсувають нас, то а колись ми були тут головні, тому що в нас були хороший імідж супердержави і все інше. І говорячи з місцевим населенням тут, вони кажуть, буде дуже важка зима, напевно, але ми готові пожертвувати собою, тому що це боротьба цивілізації. Ми за демократію, і хоча ми є далеко від того фронту, ось наша держава, в даному випадку Іспанію, ми постачаємо Україні зброю, ми фінансово, наскільки ми можемо, допомагаємо, бо це наша справа демократичного світу. Розумієте, такого поняття не було вже від 30-х років тут, і як був цей міжнародний легіон і все інше і так далі. І вони кажуть мені, пане Богдане, ви знаєте, Пікассо написав картину Герника, бомбардування цього міста Басків. І він привернув увагу цілого світу, як фашисти нищуть бомбами то. А у вас кожного дня є 120, 30 таких Герник. Ми вам так співчуваємо, і ми з вами. Отже, змійте. Знаєте, пане Богдане, це дуже добре, що ви це сказали. Може, це взагалі головне, що ви сказали під час цього інтерв'ю. Ну, може, щось буде ще цікавіше. Але цікаво, що я зауважу, що це Каталонія, це місто і Барселона, де дуже любили росіян. Вони там просто кожен другий був на вулицях з Росії. Вони поводилися там нахабно, ну майже як у Туреччині. Їх всюди там запрошували. Я просто пам'ятаю, навіть коли був той референдум за відділення від Іспанії, брали участь російські політтехнологи, там вони навіть голосували, росіяни просто з вулиць заходили, щоб зруйнувати Іспанію. І також дивним чином це перекликається з Гернікою, з Пікассо, з історією Іспанії. Тобто, чи я правильно вас зрозумів, що переважна більшість іспанців не втомилися від війни, вони розуміють ціну, вони підтримують Україну свідомо, і вони підштовхуватимуть свою владу продовжувати підтримку України, а не казати там, типу, ой, досить, ми втомилися, в нас тут холодно, ціни ростуть. Ні? Я не відчуваю, що та втома є. Та втома буває інколи на верхах в різних європейських урядах, тому що вони бояться, що, знаєте, невдоволення може зростати, і це буде спрямовано проти них. Чому дає в Україні стільки, чому уваги присвячуєте стільки Україні, а не домашнім проблемам, економіці і те все. Розумієте, коли я виходжу тут через дорогу в кафе, де я переважно буваю майже кожного дня, я кожного дня беру газети іспанські і каталонські. Я Цікаво. Вас запевняю, що друга, третя, четверта сторінка до сих пір, ось сьогодні я дивився заповненим подіями в Україні, фотографії, інтерв'ю, цікаві. Люди живуть тим, розумієте, це є номер один подія у Європі, тому що вони нас прийняли як своїх братів і сестер в справі демократії. А каталанці, вони вже, якщо були проросійські симпатії, вони почали говорити, ой, та ви знаєте, Франко нам заборонив каталанську мову 30 років, ми теж не могли розмовляти, нашу історію забороняли. Як ми зрозуміли тепер, що Росія і Україна, і Узбекистан, і Литва – це не одне і то саме. Розумієте? Ми зрозуміли, що це ви в імперії жили, а ми теж в імперії, ми хотіли мати свою державу. Ну, погодилися з тим, що є, маємо максимальну автономію, і добре, що це є. Але принаймні ми можемо бути каталанцями на своїй землі. І от я говорю, дивіться, Путін не визнає нас, українців, навіть як, знаєте, окрему якусь націю. А кримських татарів не визнає, що це їхня батьківщина. Росія – це наше.
тому що вони зайшли там колись, їхні вояки, і це вже є їхнє спокон віку буде, так, було і буде. І я думаю, що всім це дуже ясно. Дивіться, Черчилль колись писав в 39-му році, що Росія – це така загадка, як матрьошка, знаєте, сфінкс такий. Ой, він його не зрозуміти. І я писав от вчора в нашій газеті «Київпост», кажу, що було не зрозуміти, ви просто не хотіли бачити ту правду. Вам замилювали очі, що це якась екзотика східня і фігові листки цього більшого балету, Ермітажа, накраденого мистецтва, художників, половина з яких були не етнічні росіян чи більше, і так далі. Ви забуваєте, що Пушкін, коли давили Польщу, закликав, критикував наклепників європейських і так далі. Але ви звертали увагу на Достоєвського, бо глибока російська душа. Але ви не звертали увагу про те, що його тепер цитують, щоб якраз легітимізувати цю відокремленість, специфічність Росії і православня атеїстичне їхнє, і автократію їхнє все. Чому ви тільки бачили те, що вам було вигідно? І я кажу, сьогодні, що відбувається в Україні? Це є злочин через наказання. Розумієте, це не є crime and punishment. Це Україну наказують, карають за те, що вона хоче бути з собою. Як карають? Злочинами, бомбами, вбивствами, крадіжу, мародерством і все інше. Я хочу зауважити, ви добре, що навели цитату Черчилля, бо це ж вочевидь, Черчилль і інші там політики того часу, вочевидь, не хотіли бачити, помічати Голодомор, про який писали окремі чесні журналісти, в тому числі американські, здається, британські, це про це фільм навіть є. Але це було незручно. Незручно, бо ж всі зберігали мир, і як з Гітлером, так і зі Сталіним, і всі тримали за цей мир, який зрештою закінчиться світовою війною. Голодомор, 33-й рік, 34-й рік, наступний рік, мільйони людей вбиті. В 34-му році Лігу націй приймають Радянський Союз як члена. І більшість, за винятком там трьох чи чотирьох держав, які були проти, а всі інші просили листом, щоб Радянський Союз став членом. Але можу я повернутися ще до Барселони? Звісно, дуже цікаво. Громадянська війна і все інше. Тут Джордж Орвел, британський письменник, який тоді написав і 1984 рік, і «Колгосп тварин». Він тут був як волонтер по стороні Ліви. І він був в Барселоні в 37-му році. Навіть був ранений на фронті в війні проти військ Франка. Він бачив, як просталінські комуністи починають нищити лівих, які не підчинялися росіянам. Тобто анархісти, троцькісти і всіх інших. Він ледве втік живим звідси. А тут два моменти. Він розчаровується своєю лівизною чи ідеалізмом таким і починає писати «Колгосп тварин». Чому? Бо тому, що в 37-му році представник Сталіна, його консул, бо вже Мадрид був в руках Франка, і консул у Барселоні був, на жаль, український зрадник Антонов Овсієнко із Чернігова. Антонов Овсієнко, який приніс радянську владу на багнетах Київ і в інші міста. І він питається тут, хто є цей чоловік, який в окулярах і в костюми ходить, а кров має стільки на руках. Йому кажуть, ну так, це Антонов Овсієнко, старий большевик, але українець і так далі, і так далі. І він поцікавився тоді долею України. І вже наступного року, 38-му році, коли він вже в Лондоні, і коли він писав рецензію на одну книгу про Радянський Союз, він згадує про голод в Україні. Очевидно, то термін «голодомор» тоді ще не існував, але він каже про штучний голод в Україні і згадує Гарет
Джонса і Малка Магриджа, з яким я зустрічався, які були свідками, які їздили і бачили, і для Manchester Guardian і інших газет в 33-му році писали про це. Так що Барселона теж має цей зв'язок, і, на жаль, знову показує, що деякі люди, знаєте, вони бачать правду і реагують на цю правду, так як Орвел, і написав вони, він свої класичні антитоталітарні твори. А були такі, як, знаєте, що не хотіли це бачити, Бернард Шоу, навіть Герберт Велз і всі інші, які брав інтерв'ю Сталіна в 34-му році і так далі. Так що, знаєте, світ був такий і залишається таким, на жаль. Ну, на щастя, все ж таки трохи не таким, і єдність проти Росії набагато більша за ту єдність, яка була проти Німеччини, нацистської або Радянського Союзу. Вони просто ми навіть порівняти неможливо. Гітлер мав армію майже з усіх країн Європи. Сталін, ну тут теж та територія, яка була, так і вони розділили Польщу, там Україну тощо. Я хочу, знаєте, про що запитати? Про ми трохи вже згадували про Вірменію. Я хочу запитати, ось Росія держава-терорист, для українців так точно, так? Держава-терорист, ми щодня це відчуваємо на власному досвіді кривавому. А як нам, ну, дипломатам, журналістам, ну, дипломатам в першу чергу, в принципі, державі поводиться з такими державами, як Вірменія, яка шанує Путіна. Як, я не знаю, як буде поводитися Казахстан, там Зеленський привітав з перемогою на виборах, там в лапках, звісно, цей вибір, ну це мої лапки, я розумію дипломатію, але ж ми ж чуємо, як через ту ж саму Вірменію, через Казахстан йде допомога Росії, йдуть чіпи там в мікрохвильових пічках тощо. Тобто це така підла позиція. А чи не варто нам показати приклад такого, ну, жорсткої дипломатії? До речі, Радянський Союз було виключено з Ліги Націй буквально за 6 років, в 40-му, здається, році, за напад на Фінляндію. Так? На Фінляндію, так. Так, да, тобто недовго ця матрьошка там простояла. Тобто, чи не потрібно нам зробити рішучі дипломатичні кроки, щоб показати таким державам, ну, не Росії, а державам, які хочуть сидіти на двох стільцях, типу Вірменії, що ми з вами, ми викликаємо посла, ми кажемо до побачення посольству, а ще краще, ну як на мій погляд, щоб знали, що так не поводяться, так, не підтримують геноцид українців, так, а ще краще, може навіть в окремих випадках і до розриву дипломатичних відносин. От де-факто з Іраном їх і немає, тобто вони є, ну вони є формальні, посольства немає, посла немає. Навіщо нам це тримати, якщо ми можемо голосно на весь світ сказати, держава-терорист, ми з нею не хочемо спілкуватися. І хто спілкується, хто підтримує, хто союзник, хто постачальник, да, все, наша принципова позиція – розрив. Від цивілізованого світу треба, вони мають отримати таку жорстку морально-політично-дипломатичну відповідь. Прошу. Ну, я вас розумію, але я думаю, що це не дуже практично. Я думаю, що треба трошки хитрішим бути, гнучкістим, субтильним. Дивіться, Казахстан і Вірменія теж це не є справа чорного і білого. В Казахстані є і сам Токаєв. Вони розуміють, що шовінізм російський, імперіалізм, це торкається північного Казахстану, де є дуже багато росіян живе в тих містах індустріальних. І вони згадують, як Солженіцин закликав, щоб приєднати, повернути північний Казахстан в Росію. Так що я думаю, що нам треба бути хитрішими, грати на дві можливості. Не відчужувати лідерів, які інколи висловлюються в нашу користь прямо чи не прямо, як Токаєв зробив недавно тим, але дати відчути населенню цих країн, що Україна підтримує демократичні сили. І так само в Вірменії. Ось недавно був цей неспокій, були протести проти уряду і проти Росії, бо багато вірмен відчули, що Росія їх кинула
в цій останній війні із Азербайджаном. Так що ми не можемо категорично, знаєте, відсовувати ці суспільства від нас. І найкращий приклад цієї поведінки, що ми мали б зробити, це є в справі Білорусі. Дивіться, я до сих пір не розумію, чому український уряд і президент не обняли Тихановською і не запросили її до Києва як союзника. Чи ми віримо до кінця, що вона там отримала 80% голосів чи ні? Але головне, що вона репрезентує свобідну, демократичну Білорусь, яка перейшла свою революцію, може, мирну, не свій Майдан, хоча їх там лупили, били і ще сотки політв'язнів сидять. Але ми повинні, Україна, показати, ми в сенсі українців, як політична нація, всі ми, що живемо в Україні, всі етноси, які є вірні ідеї демократії, прогресивної держави, рівності і так далі, базовано на рівності і свободи. Ми повинні дати приклад і сказати, ми розуміємо, що Лукашенко – це васал. Ми розуміємо, що він заграє на всі боки. Але ми маємо простягнути руку білоруському народу і сказати, брати і сестри, ми знаємо, що вам не легко за такого диктатора, і ви потерпіли. А дуже багато українців, вони, а що там білоруси, нічого не доказали. А тепер дивіться, мовчать. Українці, дивіться, українці – це бунтівники, знаєте, по суті анархісти, це козаки, це гайдамаки, це УПА, це, що б ви не хотіли, це Майдан, це революції помаранчеві і так далі. В них не було того досвіду, що ми від них вимагаємо, але ми повинні їм руку подати і сказати, в цей нелегкий час за вашу і нашу свободу, спільно. Ми хочемо Європу бачити, яка закінчується на кордонах з Росією, але ви є частиною. Для вас між Литвою, Україною і Польщею є місце, ми чекаємо на вас. І не буде Лукашенка і Путіна, ви будете з нами, ми впевнені в тому. Розумієте? І я би навіть, я коли ще більш радикально виступав, 2-3 роки тому, я вважав, що я колись працював, я вам вже говорив на початку, для Радіо Свободи. Дивіться, Радіо Свобода, американці, знаєте, платили за це, BBC передавало, Ватикан передавав. Чому Україна в даний момент, хоча я розумію, що грошей мало, але чому ми не несемо ту війну інформаційну більш активно до тих населень через ТВ, інтернет і все інше. Це мало бути один з наших пріоритетів, що ми віщаємо на Росію постійно інформацію. Так, росіяни можуть самі знаходити, але щоб були конкретні, знаєте, джерела достовірні, так як Радіо Свобода чи BBC були колись, Голос Америки чи інші, де вони знають, о, не треба мені там шукати по 100 варіантах телеграму чи щось інше. Є достовірне джерело. Чому ми не зібрали російських дисидентів від Путіна? Деяких їх убили вже, знаєте. Але чому ми не створили в Києві, наприклад, Центр Свободної Росії? А я вам скажу чому. Колись така спроба була, це, здається, 16-й рік, вони зібралися, тут відкрили Дім Свободної Росії, Дом Свободної Росії в Києві. І знаєте, чим вони почали займатися? Почали закликати людей, які мають російські паспорти і живуть в Україні, йти голосувати на вибори за Держдуму, там за Путіна тощо. І на цьому все закінчилось. Бо питання в тому, що вони не дуже виховані люди. Тобто, якби вони поводилися як, ну, притомні, а вони почуваються в будь-якій країні, як вони, їм хтось зобов'язаний, і це вже дратує і литовців там, і Латвію там, і Польщу. Тобто вони, на жаль, більшість, є окремі випадки, але такі випадки, ці люди, ну, я перепрошую, Бориса Немцова вбито. Він поводився в Україні
перфектно. Я просто бачив це. Да? Він був, коли в Україні, він перфектно поводився. А ці люди, ну я навіть просто не знаю, кого запрошувати, для чого. Тобто вони, на жаль, опозиція, вона сама ліквідувалася після вбивства Бориса. Тобто це вже, ну, це вже не можна повернути назад, напевно. Якщо так подумати, не узгіднивши це з ними і не знаючи, вони би були зацікавлені. Але є такі фігури, як, наприклад, Євгеній Кисельов, Курков Андрій, який є найбільший експорт літературний на Заході. Пише російською, але пропагує... Я його знаю, я Андрія знаю, звісно. Так, дивіться, таке ядро людей, які мають вже реноме, і довкола них це будувати, не там якихось, знаєте, загадкових... Знаєте, так, я бачу, що є таке старання, вони щось там, дехто з них в Варшаві недавно хотіли створити. О, це Ілля Пономарьов, який став громадянином України, але він же був єдиним в Держдумі, хто голосував проти окупації Криму, тому йому він має на це право, і він дійсно зробив цей проект, з'їзд народних депутатів, там, правда, їх там півтори десятки, я не знаю, що з цього буде, але нам написав, наприклад, гарну статтю «Погляд», дав інтерв'ю Довгий Каспаров. Він трошки іншу має позицію, але виступає проти того режиму, має авторитет. І було б добре, якщо б Україна, якщо вже вона має таку репутацію, як передову силу в боротьбі за демократію у світі, і президент України, щоб показати ту солідарність, знаєш, цих поневолених націй, коли ж то називали. Ні, це все важливо. І знаєте, а ще, пане Богдане, важливо те, що, ну, я там, попри всі там ідеологічні розбіжності, я знаю, що той самий Ілля Пономарьов, він опікується, я не знаю, яким чином, не питав, то опікується цим легіоном «Свобода Росії», який у складі ЗСУ, і це верифіковано Залужним. А для мене те, що верифіковано Залужним, це існує правильно. Ось, я думаю, що об'єднуватися найкраще якраз навколо людей дії, які не просто там щось говорять російською мовою на підтримку України, хоча добре, тобто Каспаров цей, Гаррі, він ніколи не визнавав, не хитався там щодо окупації Криму, щодо війни, там називав речі своїми іменами, і багато статей, до речі, написав там для New York Times, що він просто не дуже приємний для західних еліт, я це читав все, так? Ну, тобто, користь може бути лише від людей, які не підлаштовуються, а які діють. Так. Абсолютно згоден з вами. Добре. Ну, у нас залишається ще 3-4 хвилини, і я тут хочу вас попросити сказати те, що ви вважаєте зараз найважливішим для себе, для України, для нас всіх. Я думаю, що це так, як Черчилль, і найтемніші часи, і найбільш такі яскраві для України і для її союзників. Темні часи, бо дійсно ця війна страшна, найкращі люди гинуть, невинні люди страдають, міста знищені, інфраструктуру нищуть і все. Але нас визнали в світі, що ми є інші, що ми заслуговуємо ту увагу. Ми показали знову, ми спільно, всі, що живуть на Україні і борються за Україну, що ми свободолюбні, що так, ми не перфектні, у нас були проблеми з корупцією, завжди будуть, і отаманщиною, і все інше, але ми не є якісь там, знаєте, люди, які хочуть царя, і чи батюшка, чи Сталіна над собою. Але з другої сторони, коли нас визнають і підтримують до цих пір, ми маємо колосальну відповідальність не підвести, щоб не використати через корупцію зловжиток цією допомогою, яка приходить. Я не знаю, що відбувається на наших портах, але я часто чую, що не все там гаразд з тою допомогою, що приходить в Україну. Це людський фактор. Зрозуміло, що 80%, 70% доходить там до тих, до кого вона адресована. Але не дай Бог, що випливало, що не так воно все було, як то
Пам'ятаєте, яке розчарування було з Порошенком після 2-3 років? Спочатку він був як гетьман, його вважали, тому що вважалося, тоді не було. А тоді, коли ці всі скандали про армію, про постачання, все інше, не дай Бог, щоб я не кажу про головного чи про армію, але дуже багато людей використовують, нагрівають собі руки з війни. І я тут бачу то, що навіть в Іспанії мені звертали увагу іспанці. Мені кажуть, і мої друзі в Німеччині, Франції, він каже: а чому у вас стільки багатих машин, мерседесів, інші з українськими номерами? Люди, що тут беруть допомогу, живуть безплатно. Чому вони машину свою не продадуть, якщо вони так вже то? Да, про Чому таке, вони так, як я про таке чому вони знаю. себе, знаєте, так як на курорті себе від? І це ми не можемо з одної сторони, коли ми маємо за собою таку шану, повагу, визнання і підтримку, ми не можемо якось, не дай Бог, знаєте, я не знаю навіть яке слово Я вас зрозумів, пане потім. Богдане. Я так підсумую трохи. Я звертаюся до тих українців. Я такі історії чув, коли там на Поршах по Швейцарії живуть за рахунок. Ну, коротше, не ганьбіть свою країну, не ганьбіть Я свою навіть знаю армію. таких людей. Так. Так, це ганьба, але це ганьба, вона нічого не заперечує, те, що ми там воюємо за свободу і боремося разом. А ми самі маємо таких людей ставити на місце, як ставить мій один знайомий, ветеран Збройних сил України. Він лікується. Він таких, коли бачить, вони в нього шовки ходять, мовчать і, ну, коротше, треба поводитися гідно і бути гідним власної армії. Дякую вам, пане Богдане, за таку цікаву, змістовну розмову. Я сам для себе дещо почув несподіване. Дякую, до нових зустрічей. Вдячний глядачам телеканалу ОТР за увагу, за постійну підтримку. Хрим Сербесто Ладжах. Україна переможе, Російський рейх буде зруйнована. Дивіться ОТР далі. Іншаллах.